Телеканал КРТ представляє. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі, з вами програма ТБУ «Топ-блогер України» і я її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні до мене прийшла дуже цікава людина, людина, з якою завжди приємно розмовляти на складні теми, але ну, ми починаємо говорити на що, про щось складне, але потім у нас у всіх дуже гарний настрій. Вітаю, Олексій Якубін у нас. Дякую, дякую. Олексій, Тарік, я хочу тебе привітати також з тим, що ми, в принципі, зараз стали колегами. Тобто, ти тепер ведучий на телеканалі КРТ і маєш власну програму. Ну, як власну? В принципі, ти поділяєш там відповідальність з Олександром Рушніділовим, да, з Кирилом Мовчановим. Да. Три кандидати. Що це за програма? І чому така ну, дивна назва? Ну, це три кандидати, політологи, кандидати. Ну, у нас взагалі дуже так, знаєте, пов'язане кандидатство, політологи, потім політики. Тобто, 3К. Тобто, різні, можна думати, хто це. Ну, зараз дуже, дуже модно 4К. Ну, це формат відео, ну, 3К теж нормально. А у нас 3К. А це поки що кандидати, тобто, ви кандидати політичних наук. Так. От, а Саша філософських. Філософських наук. А далі збираєтесь там? Стати далі кандидатами в президенти, наприклад, кудись. Або ну, кудись, ну, да, я думаю, що тут ключові нюанси нашої програми – це така своєрідна інтрига. Тобто, з одного боку, це спроба говорити легко про нашу реальність, яка, мені здається, якщо про неї говорити важко, вона стає ще більш важчою. Тому... Згоден. Я просто зараз пригадав все, що відбулося за останній тиждень, і мені трохи сумно стало. Тобто це з одного боку. А з іншого боку, це теж така ідея про те, що ну, політологи, якщо вже наш хліб забрали частково люди з гумористичного табору, вот, я да маю на увазі, у нас президент, наприклад, вихідець. Ми знаємо звідки. Так, то чому ми не можемо грати на його полі? Ось, да, молодці, і забирати да там хліб. Ну, тобто, тобто, це ж не має бути лише виключно, що от експансія з того табору в сферу політику. Ні. Тобто має бути і зворотня експансія. Робимо цей світ більш таким різноманітним. Так. І супер, супер. В принципі, ну, як, на твою думку, виходить у вас пана президента відсунути від його попередньої, скажімо так, попереднього міста праці? Ну, ми працюємо на нашу аудиторію. От я бачу по коментарям, справді аудиторія наша нас позитивно сприймає. Тобто ми залишаємось вірні аудиторії. Я сподіваюся, вона буде зростати. І, наш... вона дінеться? Так, да, інших так же програм таких нема. Так, тому це справа. І більш того, про що я хотів сказати, що, в принципі, гумористи до цього жартували про політику. Але політологи про політику, які жартують, такого немає. Мені здається, такого навіть немає на рівні на всьому. І вам здається, ну, в принципі, більш досвідчені люди, да? Навіть в світовому просторі, я не побоюсь цього сказати. Принаймні, я не можу пригадати такого, що політологи займалися таким. Так що, дорогі друзі, обов'язково переглядайте так на телеканалі КРТ і також на YouTube-каналі, да, ви можете подивитися у повторі, так, без питань. Це тільки ракета, яка піднімається? Тільки, да, да, так, так, да, на старті. Ще там нічого не ступені не відпадає, так що вона ще ціла, переглядайте і насолоджуйтесь. А зараз я хочу, щоб ми насолодилися відео одним. Я відверто тобі скажу, що це в перший раз за програму я без кепки, тому що мені просто її напроч здуло, коли я побачив відео. І давайте увагу на екран. На екран. Про що? Руські влади, йомка! От що це було? В принципі, питання виникає. Деякі ЗМІ кажуть, мовляв, це син президента Порошенко.
Так. От. І, а я, в принципі, вважаю, що, може, скорше за все, це неправда. Тому що, по-перше, хлопець був на вишиванці. Так. По-друге, русский в Лондоні було. Ну, русский в Лондоні. Це не могло бути. Ну, по-перше, він не співав гімн. По-перше і по-друге. Я погоджуюсь, він не був в вишиванці. Або, ну, давай припустимо, що це, в принципі, міг бути син Петра Олексійовича. Схожий. Схожий, да. Але хлопець в будь-якому випадку те, що ми чули, це неправда. Тому що, ну, скорше за все, там аудіо було накладено, тому що, якщо так по губам почитати, а можна ще раз поставити, але без звука. Без звука теж саме відео. От, на екран. От, він залазить. Так. І він такий, я не погоджуюсь, що русский в Лондоні, це перше. А по-друге... Я вас всіх беру... Він відбирає у москаля мікрофона і починає співати «Згинуть наші вороженьки» от по губам, як роса на сонці. І він обирає жертву, яка з цим не погоджується, і йде бити її. І аудиторія зеленіє. Так, в принципі, на жаль, до кінця там не показали цим... Ладно. Ні, ну це насправді типова ситуація highly likely, да? Тому, тому що дуже схожий. Нам, да, тому що ми прагнемо в Європу, хоча, в принципі, Англія вже з Європи трохи пішла. Ось, то вся справа. Ну, ми давайте візьмемо highly likely. Може, це і малося на увазі, може, це був такий, знаєте, своєрідний, якщо це highly likely син Порошенка, це був такий протест проти того, що русські в Лондоні. Тобто, що все, вони захопили. Диверсант. Так, що вони захопили Лондон. Ну, тобто, це така як робоча версія. Можливо, не знаю, партії Петра Олексійовича її підхоплять і будуть поширювати, хоча я бачу, що зараз вони взагалі не коментують. Тобто, режим ігнор зараз у них працює. А інший нюанс, якщо говорити в цілому, ну, якщо це highly likely син Порошенка, він же ж у нас навчався в Британії. Тобто, ми про це знаємо, так? Ну, скажімо так, я не бачу, що це якась університетська аудиторія. Тобто, що він там вивчає, от ще такі, знаєте, якщо це справді він. І третій нюанс, я пам'ятаю, що він колись вже потрапляв в таку дещо, скажімо так, пікантну батькові. Ситуацію. Абсолютно на мітингу. На мітингу. Я пам'ятаю, як він стояв от з таким нічого, плакатом сміюсь, під ДБР, і коли до нього підійшли один зі ЗМІ, він таке склалось враження, він не знав української мови. Він не зміг відповісти, тобто він говорив або російською, може він не ну, можливо, він камуфлювався. Режим партизана просто, він не вимкнув і від того так от він камуфлювався. Тобто, можливо, це була така, можливо, він розраховував, що треба буде давати коментарі виключно іноземним ЗМІ. Да, і, да, вже такий, да, зараз по-англійськи, як я вам все, розкажу про це життя. Але ж ви по-англійськи не зрозумієте, тому я відповім по-російськи. А от хотілося б одразу задати таке питання. Ми знаємо, що зараз вже примусово пан Порошенка має бути доставленим до ДБР-у 28 лютого. Ну, 30-й раз вже він на виклик. Вже примусово, вже під ручки, там, я не знаю, як це відбудеться. Ми навіть два рази, тому що там одне рішення є якраз пов'язане з тим, що він 30-й раз не приходив в ДБР. Це вже був 30-й, до речі, 30-й виклик його. А інший там по іншій справі. Тобто, вже на рівні рішення суду. Ну, 30-те, не знаю. Ну, знову таки, бачите? От, 33. Тобто, це показник того, от обіцяла нова влада і Зеленський, що модифікують депутатську недоторканність. Ну, от, будь ласка, Порошенку доведеться. А як ти вважаєш, син буде знов підтримувати батька? От, ну, він, в принципі, таку важливу патріотичну справу зробив в Лондоні. Це відбулося, до речі, 21 лютого. Він протистояв. Протистояв, да, цій пропаганді руського репа. І зараз, скорше за все, він вже приготувався до того, щоб вже повернути сюди так, і відстоювати. Так, так, так. Ну, я думаю, що тут цікавий буде нюанс, чи його не спробують трошечки приховати, щоб він ще краще підготувався. Український реп, до речі, зробив, наприклад. До речі, так. Да, ну, да, нам вже обіцяли. Омбудсмен, яку... Вона ж заохочувала? Так, так, так. Вона казала, що... Тарік, до речі, це і до тебе теж, що ти теж можеш. От давайте не будемо. я поки скромно постою десь сторонці і буду спостерігати за цим. Бо дійсно підростає, ну, суперове покоління, яке і читає, і стрибає, і все, що хоче, може зробити. Так, і виховує натовп. І в плен бере. Да, може відібрати мікрофона і донести свою ідею натовпу. До мас, да. І, в принципі, він же теж може, ну, стати нашою реп-зіркою.
Ну, всяке може бути. Але цікаво, на якій мові він буде співати. Все ж таки. Ну, я думаю, що він цей камуфляж зніме і соловіною співати, мовою, або як він спокійно зможе нам викидати ціле. Це ж не спів, це читання речитативу, да? Так це називається? Ну, да, в принципі, що він зараз може зачитати? Ну, головний кодекс, разве що, для батька, щоб підготуватися. І то не факт. Ну, да, добре, добре. Тоді, в принципі, щось ми дуже багато уваги на халі-лайклі випадку. Да, на халі-лайклі, тим паче, може статися так, що це просто схожа людина, звісно, схожий тембр голосу, Блондин, схожа поведінка, схожа допомога своєму батькові. Ну, і схоже, що знову теж в Лондоні. Ну. І теж в Лондоні. Ну, скільки таких схожих людей є в Лондоні? Думаю. Думаю, співпадіння, так. Ну, давайте перейдемо тоді до іншої такої сумної справи. А зараз ми от подивимось, як у вас вийде про сумне так весело нам розповісти. Вибачте, що я вже як, ну, я до людини, ну, як до людини веселої я звертаюся на невеселу тему. Санжари. Нові санжари. Так. Нові санжари, нові проблеми. Що показав нам цей соціальний приступ? Тому що і по-інакшому я не знаю, як це назвати. Тобто людей спочатку запрошували до України. Ну, не запрошували, а вимагали від нашого керівництва, щоб вони цих людей вони витягнули. Повернули. Повернули цих людей. Вони повернули цих людей. Причому так повертали, що скільки там, 30 разів, 40 разів? 40 днів. Да, 40 днів це все відбувалося, і 30 разів літак крутився над Харковом. Ну, тоді, в принципі, можна було під 20 областей вибрати, 20 областей об'їхати для того, щоб вибрати, де поселити цих людей. От, щоб так воно поступово зменшилось. Просто до чого я хотів би, на що б я хотів би звернути увагу, бо країна сусідня наша, от яка там велика. Ну, велика така країна, вона забирала своїх громадян. І, в принципі, у нас трошечки так жартувало з цього приводу, тому що вони забирали на військовому літаку, і там, ну, казав, ну як це на військовому літаку забирати? Що не комільфо, не комільфо. І тут ми показали, як треба. Так, всьому от світу. Яке ваше враження від цього? Ну, по-перше, якщо говорити взагалі про повернення людей, я, в принципі, вважаю, що повертати, звісно, було треба. Да, і я, до речі, вважаю, що тут Зеленський, він, в принципі, якщо ми подивимося, як він чинить, він, у нього взагалі є концепція повернення людей, тому що, згадайте, обміни, які він організовував, і це повернення. Тобто влада має демонструвати, що кожне людське життя для неї є цінним. Я вважаю, що добре, що на найвищому рівні влада, ну, в образі президента, це намагається демонструвати. Інша справа, як, що відбувалося навколо цього і далі. Да? Мені здається, що тут зіграло ще декілька таких важливих фонових нюансів, як те, що суспільство за ці роки виявилося роз'єднаним. І ця вся історія нам це показала. Роз'єднаним, так? Ну, нам дуже багато «Моя хата з краю», регіоналізм, жорсткий регіоналізм. Не лише не в моєму дворі, да? навіть є в англійській мові є таке поняття «not in my backyard» щодо окремих протестів, да? Ну, якщо ми вже задали про Лондон, то… Давайте вже… Окей, сир, no problem. Sure. Тобто… Five o'clock. Не буду пробувати. Ідея в тому, що робіть де завгодно, тільки не в моєму дворі, грубо кажучи. Тобто нас не чіпаєте. Але у нас ще це виявило все ще помножено на якусь таку ксенофобію, на незнання, на ірраціоналізм. І я розумію, що коріння в цього, по-перше, пов'язано всі останні 5 років, згадаєте, коли у нас відбували зміни в медичній системі, ну, люди не побачили, що ці зміни призвели до покращення роботи медичної системи. Да? Тобто система Сімашка, її трохи так розвалили, а на виході що ми отримали? Ми отримали епідемії, з якими ми, звичайно, міли боротися, але тепер чомусь не вміємо боротися. Може, просто ми занадто рано пані Супрун брали, вона не змогла реформу до кінця зробити. Вона не змогла закінчити те, що оце розвал системи до кінця, Сімашка, або повернення назад до системи, Сімашка. Але, ну, тобто у людей, і плюс
процедура децентралізації, яка останні роки проводилась, вона вела того, що система медичних закладів по країні вона скорочувалася. Просто банально. Тобто, нібито укріплялася, але по суті скорочувалася. І я розумію, чому частина людей отак реагувала, тому що вони бачили, що тут не змогли справитися з тими епідеміями, про які ми знаємо, як з ними боротися, а тут якийсь невідомий вірус і як з ним боротися. Да? Але, з іншого боку, тут свою роль, мені здається, грав і наш чудовий уряд технократів, тобто але не професіоналів, не да, БРДОшників, які, по суті, замість того, щоб опиратися на думки вірусологів, тобто професіоналів своєї справи, чомусь вважали, що все можна вирішувати якимись комунікаційними, медійними речами, а-ля пані Скалєцька, хай вона залишиться там в цьому санаторію. І плюс, я думаю, що на це ще, звісно, накладалось, тобто це, до речі, теж показник, я думаю, що для влади, чи є сенс залишати такий уряд професіоналів для президента, залишати і надалі? Чи, можливо, краще поміркувати про його перезавантаження? Тому що те, що відбувалось, ми бачили. Але паралельно з цим, я не виключаю, що там, звісно, були групи, які активно ці речі підігрівали, розкручували, і highly likely вони могли бути пов'язаним, до речі, із п'ятим президентом, тому що деякі представники, скажімо так, партії, як її назвав президент, мабуть, фейкова солідарність, вони, згадайте, наприклад, екс-керівник Львівської області, він там в себе в Фейсбуці багато що виписував, да, там в контексті Львівської області, чому ми не маємо їх приймати і так далі, і тому подібне. І, яку молитву треба прочитати щоб прогнати конвой, прогнати їх, так. Тому виходить, що тут з одного боку були оці фонові нюанси, фонові обставини і очікування, а з іншого боку це справді підігрівалося і відбувалися спекуляції на людських страхах, які, так, у нас суспільство теж суспільство страху. Багато чому погодитися з цим. Да? Здавалося, що в принципі ми стільки вже побачили за останні 6 років, що вже в принципі наших людей налякати нічим не можливо. Виходить, що можна, тому що віруси, те, що люди вважають, що є дещо невідомо. Навіть помітьте, навіть цивілізовані країни, які ми вважаємо цивілізовані, так, ми традиційно називаємо, наприклад, Італія або Австрія, помітьте, у них же там в Італії, наприклад, теж паніка виникла. На півночі Італії. Да? Вони, звісно, своїх людей приймали, але паніка виникла. Да? Там і в супермаркетах, або там на цілу добу Австрія зупиняла потяги з Італії в Австрію. Да? Тобто це показник того, що навіть в цих країнах відбувалися якісь трохи панічні настрої. Да, вони потім їх приводили в раціональне, нормативне русло. І це, до речі, є відмінність, знаєте, функціонуючої держави, функціональної держави від нефункціональної. Тому що виходить, що там держава, вона далі це переводила на рейки певних норм. Тобто інструкції, що робити, якщо... І далі ці інструкції вступали в дію. А у нас звикли за останні 5 років все зводили до якогось такого магічного мислення, міфів, символів. Державні інституції, вони в напіврозваленому стані. Я тому не здивований, чому люди так реагували. Це так, да, в принципі, це проблема. Хоча тут правоохоронці теж. І в Європі. Так, я просто пригадую, як раніше пранки, які робилися в Європі, то для того, щоб налякати людей, там, жартівники, знаєте, такі там на камеру знімають щось там. Кидають. Да, то якщо раніше вони просто бігали і кричали «Аллах Акбар», і люди втікали, то зараз достатньо просто кашлянути нормальненько. І буде приблизно та ж сама реакція. Я пригадав відомий анекдот в аеропорту, де чоловік сказав дружині «Алла, я в бар». Ага. І пів аеропорту лягло. Да. Да, да. Я сподіваюся, що скоро це стереотипи, з'являться знов-таки, нові пов'язані з ісламом, так. Тут так само. А як ти вважаєш, наприклад, яку роль в цій події мав пан Аваков? Дуже хороше, дуже влучне питання. Тому що, якщо ми з вами ставимо питання, хто є ключовим вигодоотримувачем з цієї історії, да? Як нас вчили давньоримські слідчі ставити саме це питання, то з одного боку, я розумію, противники
Зеленського, да, які намагаються показати, от бачите, Зеленський, от він повернув і так далі, і це намагається розкручувати, нераціоналізм множити і так далі. Він хоче нам помститись, да, за да, те, що да, ми за нього, ну, не проголосували. Да, от, він... Абсолютно, да, тобто ми розуміємо, це чудовий, да. Да. Але з іншого боку, справді фігура Авакова, який туди приїхав, і намагався, таке складалось враження, повністю це капіталізувати в позитивному сенсі для себе, що от бачите, я приїхав, Нацполіція, да, і Нацгвардія організувала, навіть ми видали місце, яке від Нацполіції. Тому я не виключаю, що, можливо, Аваков зараз буде намагатися в очах президента підвищити ціну своїх акцій. Тому що, ще раз підкреслю, що я думаю, що певні перезмінки в кабінеті міністрів будуть. Тобто до цього йде, це показує соціологія. Це від того, що Єрмак з'явився, да, і може... І, по-перше, перезвантаження почалося з того, що змінився Андрій Богдан, да? Тобто тепер Андрій Єрмак. Але це тільки, я думаю, такий ефект доміно, тобто це тільки початок. Тобто далі підуть інші оці доміношки, вони далі будуть складатися. І перезвантаження уряду, навіть прем'єр-міністра, дуже-дуже висока ймовірність. Тобто, знову таки, соціологія нам про це говорить, да? Тому що от, якщо подивитися, у президента близько 50% є рейтингу довіри, за різними столичними даними, у прем'єра Гончарука це, скоріше, мінусовий рейтинг. Ну, тобто, це вже про щось говорить. Тобто, президент не може вічно витягати кабінет міністрів, бердеошників. Може, президент переглянув ваше шоу «Три кандидата» і так зрозумів, що пора вже щось робити, бо... Бо і тим паче, політологи поганого не скажуть. Да, тим паче є три кандидата. Дорогі друзі, ну а ми в рамках нашого громадського опитування продовжуємо цікавитись думками наших відомих блогерів. І давайте подивимося, що вони нам сьогодні розкажуть. Топ-блогери України. Мы на протяжении прошлой недели, вчера, обсуждали то, что сначала украинцев не хотели эвакуировать из Китая, то есть они там застряли в Ухане и не могли выехать. А вчера уже начались протесты, началось движение. Я говорила о том, что в Тернопольской и во Львовской области отказались принимать граждан Украины, которые возвращаются из Китая. Тут стоит сразу же обратить внимание на то, что во всей этой ситуации существует несколько тупилов. Первое тупилово – это тупилово Министерства здравоохранения. Зоряна Скалецька, яка вже стільки на посаді міністра охорони здоров'я, почему-то не вышла и не рассказала накануне, не провела пресс-конференцию и не объяснила людям о том, что это люди летят не больные, они не зараженные коронавирусом, это люди здоровые. Изначально на рейс даже не пустили тех, у кого были подозрения на какую-то там температуру малейшую. Поэтому вылетели люди все здоровые. Но министр здравоохранения не сделала ничего для того, чтобы нормально сообщить, видимо, жителям Западной Украины, которые понимают Зоряну, которая общается на таком диалекте, похожем на западный, они, может быть, лучше бы поняли министра здравоохранения, просто новости они не поняли, и, возможно, до них бы дошло, что к ним едут просто украинцы. И людей будут размещать на карантин, на инкубационный период исключительно в целях безопасности, а не для того, чтобы их вылечить. Но второе тупилово – это тупилово западных областей, потому что западные области устроили настоящий трэш. Но нет, подождите. Накануне в Тернополе, это просто нужно показать, накануне в тот же день в Тернополе провели выставку про героев Небесной Сотни, де розповіли, які є герої і як в той час на Майдані ми показали, що це таке єднання, що таке громадянська позиція, що таке повага до українців. Вони нас навчили цієї поваги, цієї любові до нашого ближнього українця. Я сюди прийшла показати, що справжні герої також є, що вони є в нашому світі, у наш час, що ми є єдиний народ, єдина країна, і ми здатні показати свою громадську позицію. Эта гражданская позиция, видимо, касается исключительно тогда, когда надо поменять в стране власть, когда надо путем переворота сделать так, чтобы пришла другая власть. Тогда мы говорим о том, что мы видим, как нас научил Майдан любить и уважать вообще нас друг друга.
И меня на самом деле, скажу честно, это будет выглядеть грубо, но меня немножко радует, потому что вообще на протяжении нашей жизни мы встречаем много людей, которые учат нас чему-то. Они учат нас, как быть храбрыми в некоторых ситуациях. Они учат нас, как быть умными в некоторых ситуациях. А потом, когда какие-то ситуации с ними самими же случаются, то они, извините меня, бывают даже обделываются от страха в страшных ситуациях и не могут себя повести достойно. И вот как раз люди, которые на протяжении последних там 5 лет, а мы не будем этого отрицать, то, что у нас пошло разделение немного на людей первого-второго сорта, мы не будем отрицать то, что именно, не помню, как зовут этого очкастого ведущего со Львова, который рассказывал, Остап как-то там рассказывал о том, что люди на Донбассе это чуть ли не люди второго сорта. Так вот, именно они разделяли и говорили, что есть правильные украинцы, на которых надо равняться и стремиться. В конце-то концов, мы даже переписываем сейчас историю Второй мировой, Великой Отечественной, и понимаем, что вот были люди на Западной Украине, а именно УПА, которые боролись и с теми, и с теми. Они не были халуями под халуями Советского Союза, а они и там были. И у нас постоянно на протяжении 5-6 лет вдалбливается это в голову. Вот эти любят Украину недостаточно. Они недостаточно знают украинский язык. Недостаточно у них флагов висит на домах их. Почему из балконов не висят флаги? Недостаточно гимн поют, возможно. А вот с этой стороны у нас есть пример людей, которые уважают гимн, герб, которые не позволят, чтобы у них в маршрутках были российские песни и российские сериалы, и тем самым защищают нашу Украину. И мы, как люди тупые, мы, конечно, немного по-другому подразумеваем и видим патриотизм. Мы видим патриотизм в том, чтобы уважать друг друга, уважать свою страну и уважать своих сограждан. И сегодня Тернополь нам продемонстрировал, как они уважают. Криками та протестом мешканці Микулинців та прилеглих до них населених пунктів виступили проти направлення в місцевий санаторій Медобори евакуйованих із Китаю людей. Самое интересное, что эти люди, которые собираются на протест против своих же сограждан, поют гимн. У них в голове нету никакого когнитивного диссонанса. Они не понимают, что они противоречат сами себе. Они не понимают, что когда они поют гимн, выступая против своих же сограждан, они выглядят как тупицы. Мы тут живем, тут живут наши дети, наши внуки, наши батьки. Мы все равно будем оборонити. Ни в якому разі, напевно, что мы не можем их принять. И опять-таки, я сразу хочу сказать, что это не позиция партии, это моя личная позиция, и я должна ее сказать, я не могу промолчать. Почему-то, когда жители Тернопольской и Львовской области ехали в Киев, ну я как киевлянка имею право это говорить, то киевляне не говорили, что они не могут их принять, что нету больше места, что нету желания. Они все ехали и ехали. На все майданы они ехали и ехали. Майданы все они делали. А тут как надо принять наших украинцев, так они говорят, а мы не хотим. А почему это вы не хотите? Вы же никого не спрашивали, когда вы переезжали в другие города. Ми їм співчуваємо, ми хочемо їм помогти з дорогої душі. Ми ходимо в церкву, ми молимося за них і за нас, але зрозумійте, що по тих всіх даних, які ми знаємо, ми в зоні ризику. І от це і є саме настояще лицемірі. І лицемірія це, і в такому виді патріотизму, який нам нав'язують. В патріотизмі, коли розказують о том, що ти должен любити флаг. А если я не люблю флаг, а люблю своих сограждан? Если я говорю на русском языке, но желаю лучшего своей стране? Это не тот вид патриотизма. Это вот и есть это лицемерие. Мы так искренне хотим им помочь. Мы будем за них молиться, честно. Мы будем ходить в церковь и говорить, всего вам самого наилучшего. Но подальше от нас. Стоишь ты там на льдине один. Провалится она сейчас. Я пойду за тебя помолюсь. Я человек хороший, не злой, честно тебе говорю. Поэтому я обязательно пойду и помолюсь, свечечку за тебя поставлю, чтобы льдина твоя не провалилась. Но я, к сожалению, не могу тебе ничем помочь. Але 45 чоловік, решта медичний персонал. Ви вже більше не маєте де їх поселити, є воєнні полігони. Відреставруйте на Чорнобильській зоні якийсь один готель. Поселіть їх туди на 14 днів на ту обсервацію. В санаторій Медобори. В конце-то концов, є зоопарки. В Китае смогли построить больницу, а мы что, концентрационный лагерь не сможем построить? Поэтому как построить концентрационный лагерь где-то в поле для этих людей? Если надо, мы можем помочь, мы можем рассказать как,
А в конце концов, пойдем и помолимся, поставим за них свечку. На данный момент мы получаем видео из города Санжары, куда будут везти на автобусах эвакуированных из Китая. Там сейчас, видимо, зараженные примером Тернопольской и Львовской области, тоже перекрывают дороги, не хотят принимать. Мы не увидели, что жители западных областей все плохие, это не так. Но мы увидели, что западные области тоже умеют совершать ошибки. Мы видим, что некоторые жители некоторых городов западных областей умеют вести себя позорно и совершать ошибки. Представляете? Поэтому нечего клевать тех, кто говорит на русском, нечего клевать тех, кто любит Ленина, нечего клевать тех, кто любит русские сериалы. Потому что все украинцы не идеальные. И сегодня некоторые области это продемонстрировали. И я считаю, что вот это и есть отсутствие патриотизма, когда ты не уважаешь даже своего ближнего. Тут немає табу. Олексій, дуже дякую тобі за розмову, за такий колір чудовий, веселий. Да. Друзі, обов'язково переглядайте на нашому телеканалі шоу «Три кандидата». Обов'язково. Для вас працюємо, так. Стараємось. З вами була програма ТБУ «Топ блогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Всього вам найкращого. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.